Марія Павленко – студентка Запорізької політехніки. Дівчина навчається на магістратурі одразу на двох спеціальностях – філології та міжнародному бізнесі. Каже, здобувати освіту онлайн складно, тож чекає на повернення очного навчання. Усі втомилися від онлайну. Студенти дійсно хочуть повернутися до аудиторії. Це і більша кількість можливостей, 100%. Перш за все, це якість навчання. Офлайн-навчання в будь-якому випадку не зрівняється з онлайн. Але, звичайно, якщо цього буде дозволяти безпекова ситуація, то ми готові повернутися. У минулому навчальному році в університеті організували змішану форму навчання для студентів технічних спеціальностей. Для виконання лабораторних завдань та проведення експериментів, розповідає викладач кафедри будівництва Микола Чечель. Така спеціальність, як геодезія. Для цього потрібні спеціальні геодезичні інструменти. Студент має набути якогось фаху для того, щоб яким чином використовувати ці інструменти на практиці. І в онлайн-режимі цього не набути, ну, такої спеціальності. Тому домовляємося, вони приходять, і там 5 чоловік там, чи 6 чоловік, і проводимо такі практичні заняття або лабораторні роботи. Микола Чечель каже, в університеті є два бомбосховища, які розраховані на майже 1000 людей, а також найпростіші укриття – це аудиторії, які знаходяться у підвальному приміщенні. Тож проводити пари офлайн безпечно. Це навчальний клас нашого сховища, в якому діти навіть під час тривоги можуть проводити заняття. Власне кажучи, у цьому класі інколи ми проводимо екзамени або там інші такого роду заходи. Новий навчальний рік у виші розпочнуть в онлайн-форматі через безпекову ситуацію, каже ректор університету Віктор Грешта. Однак зазначає, якщо ситуація зміниться, заклад готовий приймати студентів. Ми готові переналаштуватись навіть на другий день. Якщо фронт буде рухатись і ці зенітно-ракетні комплекси, як старіста, вже не будуть діставати до Запоріжжя, ми готові переобладнатись навіть на будь-який інший вже наступний там тиждень і запросити студентів на навчання. А от Наталія Трипольська, студентка Запорізького національного університету, хоче продовжувати навчатися онлайн. Дівчина опановує спеціальність початкова освіта та працює лаборантом в університеті. Тому каже, що так легше поєднувати роботу та навчання. В принципі, мене дистанційне навчання влаштовує повністю, оскільки на даний момент в мене немає можливості відвідувати лекції. Також, враховуючи те, що в нашому місті наразі така безпекова ситуація, то, на мою думку, краще залишити, перш за все, дистанційне навчання. За словами викладача кафедри журналістики Павла Мірошниченка, університет готовий до навчання як онлайн, так і офлайн. У мене є курс, ну, дуже практично зорієнтований, пов'язаний з технікою мовлення. Звичайно, офлайн працювати легше. Але я вже розробив такий електронний курс, який теж допомагає і навчити чогось, і нормальний зріз знань провести. Є викладачі, є мої колеги, які, наприклад, обома руками за офлайн навчання, тому що вони помічають якісь негативні зміни. В університеті є 10 найпростіших укриттів, які можуть вмістити близько 5000 людей, каже перший проректор Національного університету Олександр Бондар. За його словами, цих сховищ при очному навчанні вистачить. Це буде вимагати від нас використання освітнього процесу в декілька змін, але це, в принципі, не проблема. Якщо безпекова ситуація на фронті дозволить започаткувати офлайн навчання, аудиторне навчання, то наш виш до цього готовий. За словами Олександра Бондаря, перейти до очного навчання університет зможе за кілька днів. Проблемою залишиться тільки те, що частина студентів та викладачів перебуває за кордоном. Однак у цьому випадку буде організоване змішане навчання. Єлизавета Баздарєва, Геннадій Коршененков, Євген Андросов, Суспільне, новини Запоріжжя.